Комплексні програми розвитку та зміни до календарних планів. Про це говорили депутати на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Більше дивіться у наступному матеріалі. Аграрна галузь сьогодні і 5 років тому, каже голова постійної комісії Іван Приймак, це зовсім різне. Після кризи 2009-го багато об'єктів сільського господарства потребували допомоги. Наразі лише малий бізнес не реалізовується наповну. Потребувалося фактично перебазування, переозброєння в сільському господарстві, тому воно десь так відбувалося. Але я надіюся, що ми вийшли з цієї ситуації з честю, і зараз в області сільськогосподарські підприємства, великі, середні, вони вже такі самодостатні. Ну, а ми, як комісія, якраз докладаємо максимум зусиль. Говорили на комісії про програму розвитку агропромислового комплексу та сільських територій Івано-Франківської області у 2021-2025 роках. Проте депутати цей термін дещо змінили. І на це, кажуть, є свої причини. Вирішили все ж таки обмежити з таким рішенням і прийняли комплексну програму розвитку промислового розвитку Івано-Франківської області тільки на 2021 рік, тому що це пов'язано з тим, що у 2021 році, вже з липня, буде прийнятий закон. Він вже прийнятий і може вступити в дію. Ми не хотіли забирати вже у депутатів новоствореної обласної ради, їхній хліб, нехай працюють над розвитком. Вони, які прийдуть, молодші, сильніші. Відтак, усі питання, які було винесено на розгляд постійної комісії, депутати затвердили та передали на розгляд сесією Івано-Франківської обласної ради.